Програма «Ранок на Тисі» продовжує своє мовлення на телеканалі «Тиса-1». На студії з'явився наш наступний ранковий гість. Я з задоволенням його представлю. Це Вадим Кулечко, організатор, головний суддя змагань з плавання. Сьогодні ми поговоримо саме про змагання з плавання, та взагалі про ситуацію саме за цим видом спорту у нас у Закарпатті, в місті Ужгород. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. Спершу от ми вже розпочали за кулісами говорити про плавання як річ, яка стала в останні кілька років мейнстрімом, і дуже багато молоді дійсно активізувалися. Чи дійсно це так? Але, по-перше, у нас є телефонний дзвінок, і ми з радістю послухаємо нашого ранкового дозвонювача. Алло, доброго ранку! Іванко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі много щастя, здоров'я у твоєму житті. Бажаю, щоб ти все була така весела, як в ефірі. Дякую, гарно за привітання, дуже приємно. А це дідусь, це не дідусь, дідусь це ти? Я не знаю, хто це телефонував, голос не впізнаю, але в будь-якому випадку я дуже-дуже вам дякую за дзвінок і за вітання. Це приємно, а ми продовжимо розмову з нашим ранковим гостем, яка обіцяє бути не менш приємною та цікавою. Тож розкажіть, будь ласка, про специфіку плавання, чи популярна вона серед молоді? З днем народження теж вас поздравляю. Спасибі. Вибачаюся за голос, він професійний, зірваний. В басейні дуже акустика така специфічна. Це наші змагання, які вже стають традиційними. Змагання називаються «День спринту». І друга частина змагань – це «Король дельфіну». Змагання проводяться в 2 дні вперше. Ми зробили таку як ізюминку в цих змаганнях на цей раз. Перший день діти змагаються на коротких дистанціях по 25 метрів 4 стилями плавання і 100 метрів комплексне плавання. Із дистанції 25 метрів батерфляй ми на другий день вибираємо по 8 найшвидших дітей кожного віку, хлопчик і дівчата окремо. І вони на наступний день, 9 квітня, в 2 запливах, 2 попередніх, вибирають найсильніших 4, і 4 потім розіграють найвищу нагороду – король дельфіну. Тут такий відбір поступовий. Так, це якби виходить змагання в змаганнях. Одні змагання виходять з других змагань. Основні змагання – це день спринтера було у нас. Там кубки, свої нагороди, там кожний вік визначає найшвидшого по сумі часу. Тобто ми беремо 4 дистанції, плюс то комплекс, 5 дистанція, сумуємо час, найкращий час – це є переможець абсолютний. От. А день король дельфіну – це вже такий як битва швидкості, найтакого мальовничого, найпотужнішого виду плавання, це батерфляй, або ще як називають його дельфін. Він такий видовищний спосіб плавання. Яка вікова категорія учасників і взагалі, на вашу думку, з якого віку потрібно дітей привчати саме до плавання? І взагалі, чи популярно це зараз в наш час, от самого маличку дітей саме відводиться в басейн? Що стосується вікових груп, то 2004 рік народження – це найстарша група. І потім почергово йде 2005, 2006, 2007, 2008, і молодші можуть приймати участь, якщо вони володіють 4 стилями плавання і можуть проплисти 100 комплекс, 50 метрів дельфін. Тобто це не аматорські змагання? Ні, це не зовсім аматорські змагання. Це змагання вже дітей, які вміють плавати, які мають комплексну підготовку. Відносно того, коли дітям потрібно плавати, як народився, так треба плавати. До речі, от я бачила багато відео, коли матусі так легко з дітками занурюють їх, а вони навіть не вміють, їм кілька місяців. Але спрацьовує інстинкт. Але вони так плавають, і як ви взагалі до цього ставитесь? Чи це дійсно не шкідливо для діток з погляду вашого, як професійного тренера? Фактично немовля виходить із води на повітря. Так. Зараз є досить таки модна тенденція – це народжування в ванні, в воді, з води в воду. До 3-4 місяців дитина володіє повністю інстинктивно. Вона в воді себе почуває, як в звичному середовищі. Тобто вона затримує інстинктивно дихання.
вона перевернеться, вона спливе. Я не знаю, чи у нас в Ужгороді вже це розвивають, але на Заході є спеціальні школи, які немовлят вчать не тільки плавати, а ну, беремо ситуацію, приватні будинки, відпочинок, дитина бігає поздовж басейну і падає у воду. В одязі, не в одязі, падає у воду. Що? А нікого поблизу немає. Якщо навіть є, дитина ж в воді, стрес, то вчать, як дитина має випливати. І є багато відео на Ютубі, як дітки падають в воду, як вони розвертаються на спинку, як вони вспливають, орієнтуються. І це ще ті, які ледве-ледве ходять. Тобто вчити дітей потрібно з самого маличку. Були б тільки умови. Ну, ми своїх дітей вчили в ванні, це... Популярний метод. Вісімка наперед. Я знаю ще один метод, який вчили мене плавати, кинули і все, плаває. Це також буває. Ви так не робите, пане Володимире. А в нас є ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, хотів привітати вашу чарівну ведучу Іванку з світлим днем. Побажати залишатися і надалі такою життєрадісною вранці, от як це вам вдається зранку бути такою оптимістичною і радісною. Наступне, це не дуже до вашого гостя, але хотів підняти питання ТИСФМ, якщо можна, підніміть цю проблематику. Вчора краєм вуха чув, що в них проблеми і що чим можна їм допомогти. І третє питання до Вадима Колечка. Як ви ставитесь до того, що в області немає повноцінного басейна і всі ці от, ваші зусилля з виховання молодих, вони фактично закінчаться нічим, тому що надалі плавці не мають де вдосконалювати свої навички і ну, все, що вони навчаються, це вони навчаються плавати, а не стануть повноцінними спортсменами? Ми дуже дякуємо за дзвінок. Найперше, хочу подякувати за вітання. Дуже приємно. Спасибі, що додзвонились. Отримувати вітання від своїх глядачів, напевно, найприємніше, що може бути саме в цей день. Щодо другого питання, питання актуальне, продовжить колега. Я коротко відповім. Насправді, це питання дуже проблемний, насправді не так легко його можна вирішити, як це здається, але насправді ми всі працюємо, і дійсно багато небайдужих ужгородців, які є радіослухачами нашої радіостанції ТИСФМ, вони насправді роблять багато, багато для того, аби вирішити це питання. Насправді, якщо ви знайдете ось ці пости в соціальних мережах Facebook, то зможете побачити про те, що багато активістів планують деякі заходи стосовно того, аби підтримати наших колег з радіостанції ТИСФМ. Тож долучайтеся, все, що від вас потрібно, це небайдужість і дякуємо за те, що ви цікавитесь цим питанням. Безперечно, нам це приємно і, зрештою, потрібно. Так, а стосовно третього питання, от навіть мене вирвали ось це питання, тому що воно було моїм наступним, стосовно того матеріально-технічної бази в нашому місті і в області. Тобто, чи існують дійсно в нас повноцінні майданчики, де діти можуть займатися? Я так розумію, що гість мав на увазі басейни олімпійського розміру, чи які, тобто не лише там, де їх можуть вчити плавати, а де повноцінно тренуватися. Стосовно самої ситуації в області, ситуація катастрофічна. В області, крім Ужгорода, немає жодного басейну, де культивувалося би плавання як вид спорту. Ми маємо приклад, що наша земля закарпатська, вона багата на таланти. Прикладом цього є виступ дівчинки з Мукачева дівчинка проплила на чемпіонаті України, виконавши перший дорослий розряд з 30 секунд вільним стилем, вона проплила. Це найшвидша на сьогоднішній день дівчина. Але вона плаває в басейні 12,5 метрів. Тобто це що, одна четверта повноцінного басейну. Тому є катастрофа. Років 40-50 назад в Закарпатті мали басейни, спортивні змагання. До нас на першій області приїжджали з Рахова, з Великого Бичкового, з Берегова, з Мукачева. Це були міста, які давали спортсменів. І Ужгород не завжди був самим лідером у цих змаганнях. Тобто це були повноцінні змагання. Відносно того, що в Ужгороді самому діється, то ситуація у нас в місті набагато краща, ніж в багатьох містах України.
Фактично ми маємо 4 повноцінних басейна 25-метрових. Так, немає у нас басейну, де можна було би провести великі змагання олімпійського класу 50-метрового. Немає 25-метрового теж басейна такого, щоб можна було з трибунами, щоб могли вмістити багато дітей. Немає басейну, в якому можна було би проводити змагання згодного полу, яке в нас теж потужно розвивається. Останнім часом, до речі, так само. Вони молодці, дуже високі успіхи мають у масштабах України на міжнародних змаганнях. З чим їх і вітаю. Для того, щоб це все мало місце на розвиток, я особисто прикладаю досить таки багато зусиль, спілкуючись із керівниками міста, області, намагаючись довести до відома, що потрібно робити найближчі дні, місяці, роки, як поступово вибудувати ту систему, що могла б дати можливість реалізувати свої здібності нашим талановитим дітям. У нас в клубі є діти, які живуть поблизу міста і не завжди можуть вчасно добиратися на тренування, відповідно, не мають можливості розвивати свій талант, але вони дуже талановиті діти. Відповідно, актуальним дуже питання є не тільки до плавання самого або водного пола, а й для інших видів спорту. Це інтернат, це створення спортивних класів при інтернаті або інтернату безпосередньо, в якому могли би талановиті діти різних видів спорту мати можливість і вчитися, і повноцінно тренуватися. Тут стадіон «Авангард», басейн університетський, поряд є інтернат. Чому б на тій базі неможливо було б там зробити такі класи? Причому, що в тому інтернаті ми маємо, це ліцеєм, по-моєму, там зараз називається, там недобудований 25-метровий ще один басейн повноцінний, вже скільки років його добудовують, там чудовий зал має бути, спорткомплекс, там майданчики роблять. Крім цього, ми ведемо розмову з керівництвом і університету, маючи велику підтримку і надію, то, що наші діти підростуть і вже вільються як в студентський спорт, який теж має тенденцію на відродження в Україні. Ми пропонуємо проводити змагання не тільки серед дітей, а й залучати до ветеранських змагань і в рамках ветеранських змагань з плавання проводити серед викладачів університету, інших вишів, а можливо так, щоб об'єднати якісь от в межах західного регіону, щоб викладачі могли своїм прикладом, виступаючи на змаганнях, заохочувати своїх студентів, а відповідно це і підтягнув дітей. Інтерес підвищує. Тобто плавання, воно має бути трендовим, тому що це є життєво необхідний елемент культури людини. Хотілося б провести певну аналогію з таким видом спорту, як хокей, тому що нещодавно ми в цій студії так само спілкувалися з представниками саме цього виду спорту і говорили про те, що нібито й бажання є тренуватися, але насправді немає де. Виходить так, що плавання, нібито й бажання є, і кому тренуватися теж є, і кому тренувати теж є, а умов для того, аби тренуватися, недостатньо. Що відповідає взагалі керівництво, ну як ви сказали, вже і наших вишів, і керівництво нашого міста, і керівництво області стосовно того, що чи дають вони якісь прогнози стосовно розвитку саме плавання в нашому регіоні? Відносно регіону я не знаю точної перспективи відносно розвитку спорту. Я не мав відповіді на це, як буде в Закарпатті це вирішуватися. Не знаю. Це має бути більше якби, інформації голови відокремленого підрозділу Федерації плавання України в Закарпатській області, пана Левицького Роберта. От. Відносно я особисто цих не знаю речей. Відносно того, що робиться в місті, то в місті є програма розвитку плавання. Вона поступово реалізується в межах тих фінансових можливостей, які має бюджет. Ми не можемо жалітися на відсутність підтримки. З співорганізатором і куратором наших цих змагань дитячих 8-9 квітня виступає відділ культури, спорту, сім'ї та молоді Жорстського міськвиконкому. Тобто у нас в цьому плані є підтримка. Достатня чи недостатня,
Ну, час покаже, хотілося б більше, значно більше. Для навчання дітей ми маємо всі умови в межах міста. Ми започаткували з минулого року, не започаткували, це неправильно сказати, ми відродили ту традицію, яка була ще в радянські часи. Це масове навчання школярів в рамках навчання в школі, шкільної програми. Це уроки плавання. До нас, до речі, якраз зараз і проходить заняття, ходять третя, п'ята і певний час ходила дев'ята школа на уроки плавання. Два уроки фізкультури з'єднювалися одночасно і на протязі цілого року діти ходять до нас. Пане Видимало, я правильно розумію, це не виключно в Ужгороді чи Мукачеві чи в інших таких центрах, так? Це і в селах чи це виключно? В селах цього немає, у нас басейнів в селах немає. Ну, не у всіх, ну, в районних центрах. Ну, практично, скажімо, практично немає. Майже немає. Є, можливо, басейни, як по 10, 12, 15 метрів в купальнях, в яких теж можна розвивати плавання. Наприклад, цього є місто Чернівці. Там є дуже добрий товариш, тренер. Він працював 10-15 метрів басейни. Приватні басейни, бані, купальні якісь, розважальні комплекси. Він там навчав дітей, а зараз він тренує і тренує дітей, які виступають успішно на рівні чемпіонатів України дитячих, на всіх дитячих змаганнях, на міжнародних змаганнях, виборюють призові і перші місця, плаваючи теж в банному комплексі, можна сказати, на трьох доріжках без стартових тумбочок. Тобто була б людина бажаюча, і були б хоч мінімальні умови, то реалізовується. Я надію, що у них теж краще. У нас кращі умови, ніж у нього. Але незважаючи на всі ось ці умови, тим не менше у вас вже є календар на весь 2017 рік. От які заходи ще очікують найближчим на нас часом. Найближчим часом? Так. Ну, якби спорт, він передбачає участь в змаганнях в першу чергу. Для участі в змаганнях потрібен календар змагань, який складається на цілий рік вперед. Це, перш за все, інформація як для дітей, як для тренерів, не тільки наших, а й для всіх дітей, які хотіли б приїхати до нас в місто. Найближчий час у нас от 8-9 ці змагання. Тиждень назад закінчилися змагання «Першість міста», була, де наймолодші діти від 6 років приймали участь. Біля 140 дітей прийняло участь, такі масштабні змагання в межах міста. 22-23 квітня ми будемо допомагаємо проводити змагання «Лізі плавання України», колишня дитяча ліга плавання України. Це все українські змагання, приїде десь до 250 дітей з усієї України, віком від 16 до 6-5 років. Там немає обмеження вниз. Усі, які можуть плисти, вони пливуть, дітки. Маленькі. Після цього, 30 квітня, 1 травня, це вже для найстарших, це для ветеранів, від 25 років до 100+. Від 25 років ти вже ветеран, вважаєшся? Так. 25 років плавання, це вже починається кожні 5 років. Йдуть вікові групи. Так, зрозуміло. Це наступні змагання. Потім ми вже на виїзді будемо мати пару змагань. В кінці травня ми проводимо свято для дітей, які навчалися в рамках шкільної програми. В червні у нас змагання і акція навчання масового плавання дітей шкільного віку. Це вже третій рік ми будемо проводити. Змагання «Ура, канікули». Це приїжджають до нас в основному ті, хто виїжджають на збори в Карпатах, в Закарпатській області, поблизу з різних регіонів України. Вони приїжджають до нас в Ужгород на ці змагання. Потім завершення акції «Свято я вмію плавати». Це серпень. Ну і далі там уже осінній блок знову буде. Нічого собі, то дуже потужно ви працюєте. Це те, що стосується нашого клубного календаря. Нашого. Крім цього, є змагання. Першість міста, першість області, чемпіонати України, де ми беремо участь.
Ми дуже дякуємо вам за вашу роботу, за те, що популяризуєте плавання серед молоді і не лише, серед старшої категорії. І спасибі, що завітали зранку, чекаємо знову в гості, можливо, вже з учнями, і будемо спілкуватися про їхні успіхи. Ну, я нагадую, що ранковим гостем студії програми «Ранок на тисі» на телеканалі ТИСА-1 був Вадим Колечко, організатор, головний суддя змагань з плавання, який розповів нам про тенденції популяризації плавання на території нашого міста та області в загальному. У нас залишається кілька хвилин, але ми повернемось до вас і попрощаємось обов'язково.